забирати ці роботи і нищити паласовий комплекс, який будувався їхніми батьками. Ми бачимо люстри, які теж світили родині Потоцьких. Єдине, що бачите, на престільних світильниках не збереглися абажури у вигляді з рефлексових ліній. Це є богемське скло, але тут, бачите, вже ці абажури все ж таки довелося замінити вже в більш пізній період часу. Уже Роман Потоцький, якому довелося довершувати будівництво паласового комплексу, мав товариша графа Рочек на Волонії, поїхав до нього там відповідність за будь-яке приміщення. І англійські майстри в 1741 році додумалися поставити струнний ряд вертикально, той, що, звичайно, в роялі лежить паралельно до землі. І таким чином інструмент цей спресувався до розумного розміру, і цим інструментом почали користуватися в середині 18 століття. Це фактично прототип свій відомого німецького піаніста. На життя інших людей червоний колір. Бо це і, власне, колір багатства влади і сили. Колись давно не було червоного барвника, і щоб зафарбувати тканину червоний колір, треба було спуститися на дно моря, видобути певного типу молюсків, заварити з них кашку, яка називалася кіновар. І, відповідно, вся це була субстанція, це була фарба, в якій... Ну і символ влади, як Зевс, теж присутній був. Ну, на стінах ми бачимо тільки деякі роботи, які не ідентифіковані, автор, ну, не мають авторського знаку, і можемо бачити роботу, яка... І, власне, це є центральний салон, і якщо б це була резиденція намісника Австрії Галичині, відповідно, це б була перша зала, куди потрапляли б його гості або його відвідувачі. Ви знаєте, до намісника чи до сісара міг прийти будь-хто. Лише за все це на аудієнцію, не мало значення якого ти статус, який ти статус мав. І це абсолютно нормальні, доступні люди були. Це було справедливе суспільство, абсолютно вільне суспільство рівних людей. І відповідно, тут би мусив чекати своєї аудієнції з намісником відвідувач. Ой, роботи з того періоду часу. Може, роботи Фредер чи ніяких інших зображали римських героїв. Тому що був запит на угодину натуру. Ну, жінка була зашита в курсеті, тут наподрована перука, тут велика пачка, очі там бігають, а треба було побачити гарне, прекрасне жіноче тіло. От, знаєте, вам з кісточки малює міфіологічний. А він так сам собі жив. І ось це зараз такі гарні речей, він там собі жив, а мав зв'язки з каральними структурами. І ці копи, які бігали по наших кісточках помешканнях, вишукували нацихів, українців, бадерівців і так далі. 16-го, відповідно, ця робота жити, бо я кажу, завжди мистецтво я сприймаю не як образотворче, там не є там, щоб просто щоб була гарна картина. Я завжди думаю, що це є просто освітні проекти. І відповідно так, як ці пейзажі, чи як там героїчні сцени, які дають можливість вираховувати силу духу, там чи вчити до історії, то от є